У Черкасах розшукали зниклий дитячий майданчик. Ігрова зона у парку Сосновий бір була популярним місцем сімейного відпочинку. Коли ж на місці Гойдалок і Гірок містяни побачили пустир, почали виражати своє обурення в соцмережах. Керівник дирекції парків поспішає заспокоїти відвідувачів. Пояснює, майданчик застарів, а тому на його місці вже в середині вересня з'явиться новий. На місці старого дитячого майданчика в парку сосновий Бір з'явиться оновлений сучасний дитячий майданчик розміром 28 х на 15, який в тому числі буде пристосований для потреби діток з інклюзивними з інклюзивними потребами.